Ще вчора на цьому полі збирали урожай, а вже сьогодні тут відбувається найбільший в Україні показ європейської та вітчизняної техніки, яка випробовує свої можливості на українській землі. 50 компаній, більше сотні одиниць техніки зібрала четверта битва титанів, що стартувала 22 вересня в селі Степове Київської області. Приємно, що такі заходи вони об'єднують Україну. Я чесно скажу, коли до мене одночасно підійшли мої друзі з Івано-Франківська, з Львова, з Луганська і з Донецька, ну, області маю на увазі, я був, ну, відверто приємно вражений. Крім того, що ми показуємо технології, ми об'єднуємо також наших людей навколо єдиної спільної мети – сильної, процвітаючої України. Перший день заходу відвідало близько 500 аграріїв, щоб на власні очі побачити техніку в роботі. Змагались вітчизняні та закордонні виробники прямо на полі. Техніка збирала і транспортувала урожай, обробляла землю після жнив, вносила добрива. Приємно, що техніка не стоїть, а працює, розповідають представники посольства Британії, що вперше відвідали битву титанів. Сьогоднішня подія корисна саме для фермерів, так як родзинкою заходу є практична демонстрація техніки. Фермери мають можливість побачити обладнання в дії. Своєю потужністю та витривалістю фермерів вражав найбільший на українському ринку 13-й корпусний плуг «Челленджер» від компанії «Кун». Він розрахований на потужність трактора від 530 до 600 кінських сил. В рамках заходу діяло 6 демонстраційних зон, та найбільшу аудиторію зібрав військовий безпілотник, що став на службі українських полів. Створення електронних карт поля, контроль внесення добрив, інвентаризація сільхозугідь, охорона – це далеко не повний перелік можливостей української пташки. Ми зробили зараз спеціальний підвіс для того, щоб використовувати фотокамеру, інфракрасну камеру. Запустили один самолет, который облетит очень большую территорию, сделает вам аэрофотосъемку, аэрофоторазведку, видео снимет, и вы потом посмотрите просто на компьютере у себя в офисе или вживую. Та попри все, якісна техніка має залишатись доступною. Організатори битви титанів, група компаній «Декун», Всеукраїнська аграрна рада та група компаній «ТАК» знайшли для аграріїв альтернативу. Під час двох днів показу 22-23 вересня будь-яку техніку можна придбати зі знижкою 10%. Ми дивимося на українського виробника, зокрема на сівалки «Червоної зірки», і там грудно обробні аграрії їхні є. Умов для наших, я думаю, що вони будуть достатні.